Рятуйте! Допоможіть! Врятувати людину, яка тоне, можна декількома способами – власними силами, надувними засобами і тим, що є під руками. На показовому навчанні вінницькі рятувальники демонструють усі засоби порятунку. Також наголошують, потрібно врахувати, чи при свідомості людина, чи ні, і пам'ятати про власну безпеку. Підплити позаду. Після цього людину можна припідняти за лопатки лицем до гори або охопити рукою через груди і взяти під пахви. Таким чином стабілізувати людину, з людиною потрібно розмовляти, сказати їй, що я тебе тримаю, не переживай, все гаразд, ми доберемось до берега. І після того, як людина вже заспокоїлась, можливо її транспортувати до берега. Коли людина вже на березі, їй швидко потрібно надати домедичну допомогу. Спершу необхідно перевірити свідомість. Якщо людина не реагує, починати штучне дихання. Якщо після 5 рятувальних вдихів дихання не відновилося, потрібно починати непрямий масаж серця. Знаходимо середню третину грудини, тобто ми можемо від пупка і від яремної ось тут виємочки відміряти, де великі пальчики сходяться, там середня третина грудної клітини. І починаємо. Ручки рівненько, все навантаження у вас буде йти ось на руки, на плечі. Робимо 30 поштовхів, 2 штучних вдихи. З початку літа на водоймах у Вінницькій області загинуло 30 людей, 7 із них – діти. Рятувальники наголошують, малечу під час відпочинку ні в якому разі не можна залишати без нагляду. А дорослим не варто лізти у воду в нетверезому стані чи при поганому самопочутті. Ці прості правила можуть врятувати життя. Діана Волошинюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».